Юрій Соболевський долучається до нашого марафону. Перший заступник голови Херсонської облради і керівник виконавчого апарату. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Телеграм-канали вже повідомляють про те, що Борислав зазнав бомбового удару, і пишуть про те, що є жертви. Можете надати нам більше інформації, будь ласка? Да, на жаль, це так. Обстріляли з важких авіабомб російська армія. На жаль, вже станом на зараз ми маємо дві людини, які загинули, і дві людини, які отримали поранення. Там одна людина середня, друга, на жаль, важка. Зараз в лікарні лікарі намагаються рятувати життя, стабілізувати стан. Вже після цього буде вирішувати питання щодо медичної евакуації, вона там буде потрібна. Давайте поговоримо про те, які ушкодження станом на зараз. Я там розумію, ну, з того, що я бачу, це будівля житлово-експлуатаційної контори, житловий будинок. Дивіться, так і є, там жодних військових цілей поруч не було. Не було поруч об'єктів критичної інфраструктури, енергосистеми. Тобто це просто житлова забудова, це ЖЕК, який обслуговував житлову забудову, це виключно цивільна інфраструктура. І ворог знав про це. Тобто це свідомий акт тероризму, це ще один військовий злочин російської армії. І як ви бачите, ну, це дуже потужна зброя, ці каби. І коли вони потрапляють по населеному пункту, на жаль, там велика кількість руйнувань. І, на жаль, гинуть люди. Якщо говорити про ці авіабомби, то противник останнім часом часто їх застосовує, чи це вкрай рідко буває? Що скажете нам? Дивіться, вони час від часу їх використовували вже тривалий період, але останні тижні ми бачимо, що збільшилась кількість застосування саме кабів. Це насправді може свідчити і про те, що більш ефективною стала наша контрбатарейна боротьба наших сил оборони, тому що коли вони використовують каби, вони ж не заходять в зону дії нашого ПВО, вони їх скидають для себе з безпечної відстані, і потім вже ця зброя вона летить до наших населених пунктів. Це відносно керована зброя, скажімо так. Росіяни її вважають керованою, але є випадки, коли вона просто в поля потрапляє, а іноді вони, скажімо так, ці каби попадають по населеним пунктам, які розташовані на тимчасово окупованій території. Чи вони свідомо їх скидають, бояться заходити, чи це так само озброєна провокація, але в нас зафіксовані випадки, коли вони по нашим тимчасово окупованим населеним пунктам з цією зброєю так само відпрацьовували. Що зараз, пане Юрію, відбувається на тимчасово окупованій частині Херсонщини? Можливо, маєте інформацію, чи є там підсилення в окупантів? І що вони зараз, як тероризують місцеве населення, це ж стандартна їхня практика. На жаль, терор постійно посилюється. І тиск на людей от стосовно примусової паспортизації, він стабільно, постійно збільшується. Вони вигадують все більше заходів, які спрямовані на те, щоб людина просто не могла виживати, якщо вона не погодиться отримати цей паспорт, не стане на облік. Те, що викликає особливе занепокоєння, це вони збільшили кількість заходів, спрямованих на підготовку до мобілізації, до примусової мобілізації наших людей. Це і розширення мережі їх військкоматів, і збільшується зараз кількість повідомлень, що наших людей почали вони викликати до цих військкоматів, примусувати проходити медичний огляд. І значно збільшилась їхня пропаганда, яка в лапках мотивує вступати до Збройних сил Російської Федерації або до цього батальйону Маргєлова, або набір вони проводять зараз до Росгвардії, так само там обіцяють все, що завгодно, тільки вступайте в ряди цих катів. На жаль, ситуація така. А обіцянки – це гарні зарплати, забезпечення, так? Звичайно, але треба розуміти, що ми бачимо на прикладі тих зрадників, які погодились на співпрацю під час тимчасової окупації міста Херсона, де вони зараз у більшості. Зрадники потрібні в певний період часу і в тому місці, там, де вони потрібні ворогу. Потім їх використовують, і вони вже не цікаві. І ми відслідковуємо долю цих людей, які
погодились раніше зайняти певні там посади, в якому вони стані зараз. У найкращому випадку вони десь, знаєте, в депресивному регіоні Російської Федерації отримують якусь незначну посаду і там якось питаються вижити з клеймом зрадника, яке з ними буде все життя. Угу. Там Сальдо обрали губернатором, знову він очолив тимчасово окуповані ці області, ну, в рамках їхнього цього фейкового, значить, виборчого процесу. Якісь зміни можуть бути на тимчасово окупованих територіях після того, як його переобрали, чи він неспроможний, як думаєте? Дивіться, ніяких змін насправді не буде, тому що нічого не змінилося. Їм потрібно було зробити картинку, що нібито є якась демократія, що є якийсь виборчий процес, що органи окупаційні, вони не є вже призначеними нібито Москвою, а це обрали саме мешканці Херсонщини. Звичайно, це повністю не відповідає дійсності. Ніяких виборів там не було, завчасно було відомо, хто буде, з кого буде сформована ця вся система керування. І як і раніше це було на річному керуванні з Москви, так зараз це і буде. Ті самі куратори з ФСБ, ті самі куратори з Єдиної Росії, які відповідають за напрямки пограбування нашої території. Пане Юрію, була інформація відома про те, що все ж таки виїжджають люди з Херсона, з Херсонської області. Я десь бачила цифру, десь сотня людей за добу може виїхати. Я так розумію, що з наближенням холодів і з тим, що обстріли населених пунктів не вщухають, люди все ж таки вирішують покинути регіон. Десь до 100 людей за добу, в різні дні різні дані. Насправді є більше, є трохи менше. Люди виїжджають, але десь так же і повертаються. Насправді, але повертаються до громад там, де немає таких от системних обстрілів, які не розташовані поруч з Дніпром. В деяких з них там населення зараз 70-80% в порівнянні до повномасштабного вторгнення. Там, де дозволяє інфраструктура, там, де дозволяє безпекова ситуація, там люди в нас повертаються. Чи є можливість, пане Юрію, якось захистити інфраструктуру від обстрілів? Можливо, якось допомагають міжнародні партнери? Дивіться, найкращий захист і для нас, і для всієї України – це наші Збройні Сили, звичайно. Uh-huh. Вони роблять, насправді, все, що тільки можливо, і ми бачимо цю роботу. Звичайно, ця інформація закрита, ми не маємо доступу до неї, але ми відчуваємо це, як і кожен, хто живе зараз на цих територіях. Хлопці працюють постійно, і насправді в них кожен день є успіхи по знищеним оркам і по їхній військовій техніці, по їхнім позиціям, з яких вони обстрілюють, і по їхній логістиці. Вони роблять все, що тільки можливо в цих умовах. Звичайно, нам більше на великій дистанції зброї, яка працює, було б краще, було б простіше хлопцям працювати. Тому я щиро вдячний, хто зараз допомагає нашим силам оборони і допомагає нам з дронами і за всім іншим, що дозволяє збільшити боєздатності групіровки нашої, яка на південному напрямку працює. Працювати їм складно, але вони працюють. Мабуть, не переливки буде і тим, хто проживає зараз на тимчасово окупованих територіях. Я не впевнена, що там взагалі якось місцевих мешканців готують до зими, до холодів. Дивіться, системної підготовки ми не бачимо. Є певна декларативна заява, що будуть десь вугілля завозити, десь щось вони там ще намагаються робити. Але системного відновлення інфраструктури ми не бачимо і так само системної гуманітарної підтримки не бачимо. Вони роблять пропагандистську картинку, але коли доходять до реальних справ, то вони максимум, що можуть зробити, це так звану евакуацію, а насправді це прихована депортація, тому що вони людей намагаються вивозити на територію Російської Федерації. Вони говорять, що все провина на цьому на наших силах оборони, що вони нібито знищують там критичну інфраструктуру, і тому жити небезпечно, виїжджати до Росії. Це все не відповідає дійсності. В нас хлопці відпрацьовують виключно по військовим цілям і виключно в тих випадках, коли є фактично 100% гарантія, що не буде пошкоджене, не будуть постраждали серед місцевих мешканців наших.
паблік-телеграм-канали публікують різні відео про те, як там 126-та бригада ТРО працює по противнику на лівому березі, зокрема там в районі Нової Каховки. Там і кулемети великокаліберні, FPV. Як загалом окупанти зараз, чи відчувається там їхня паніка? Можливо, десь бачите, читаєте, як вони реагують на дії наших Збройних сил? Вони навчилися боятися вже наших хлопців, це 100%. І це стосується насправді всього півдня. Вони вже знають, що наші війська здатні професійно знищувати російську групіровку, що в нас достатньо високоточної зброї, що в нас достатня кількість розрахунків, які професійно керують ФПВ. Насправді це дуже результативна зброя, нам тільки більше би їх, цих дронів, було б ще більше успіху. Тому настрій в них такий собі. Щодо їхніх артилерійських підрозділів, РСЗВ, вони намагаються їх розташовувати поруч з житловою забудовою, там, де є люди. Вони знають, що в цьому випадку наша артилерія не працює, тому що розуміють, що можуть постраждати мешканці Херсонщини. І вони намагаються більше працювати вночі. Угу. Враховуючи останні події, які ми чуємо, бачимо, зокрема, на тимчасово окупованому півострові, в Криму, я маю на увазі, чи бачите ви якесь, можливо, пересування військових, які перебувають на Херсонщині зараз, можливо, якісь підсилення, техніка їде? Ми відслідковуємо цю інформацію, дуже багато повідомляють з тимчасово окупованої території, скажімо так, корисної інформації про рух російських військових. Ми все це передаємо нашим військовим. В них є повна картинка. Вони по деяким напрямкам, там в режимі онлайн фактично можуть бачити, що відбувається. Але ми за проханням наших військових зберігаємо інформаційну тишу. Стосовно перегрупування російських військових, це так само інформаційна тиша. Почули вас. Дякую вам. Юрій Соболевський був з нами на зв'язку, перший заступник голови Херсонської обласної ради і керівник виконавчого апарату.